Привіт усім, з вами Оля та Юра та програма «Пора одружуватись». Ми розповімо вам, як готуватися до власного весілля, тому що самі ми пройшли всю цю підготовку від А до Я. Тому лише реальні історії, дієві поради та гучна забава. І пам'ятайте, що у вашого святкового настрою є ім'я. У цьому випуску ми дізнаємось, в чому різниця між операторами та відеографами, скільки людей зніматиме ваше весілля, хто такі люди в чорному і як довго чекати на відео з весілля. Відео з вашого весілля, так само як і фото, будуть чекати з нетерпінням не лише гості, але й ви самі. Тому що от відзняти всі основні моменти свята і всі приколи, які були на святі. А ще й змонтувати так це драйвово, передаючи всю атмосферу свята, можуть лише відеографи. Сьогодні саме про них. Відеограф відрізняється від оператора тим, що він виконує більший обсяг роботи. Оператор – це, в принципі, людина, яка просто знімає, а відеограф – це людина, яка представляє собою весь процес виготовлення відео як такого. Зокрема, це підготовка до зйомок, зйомка, робота зі звуком, монтажем, з парою загалом, режисурою і тому подібними речами. В принципі, якщо бути чесними, одна людина не може досконало знати абсолютно всі грані оцього виробничого процесу. Я, як відеограф, віддаю частину своєї роботи іншим людям. До прикладу, це монтаж, це кольорування відео, вся кольорокорекція, вся звукокорекція. Отож, зйомка весільного дня. Що вона розпочинається у наречених, а з чого реально вона розпочинається в операторі? Якщо говорити суто про оператора або відеографа, то за декілька днів до весілля, можливо, навіть за тижнів, він починає дізнаватися всі ключові моменти, які відбуваються в день весілля. Тобто, крім таймінгу, він ще дізнається такі деталі, які йому потрібні будуть для того, щоб правильно відзняти і правильно змонтувати фільм. Оператор 100% має перевірити свою техніку, чи вона справна, перевірити, почистити всю свою оптику, підготуватись повністю до весілля, тобто зарядити камери, підготувати флешки, перевірити наявність повного комплекту техніки і, напевно, проінформувати всю свою команду, яка буде працювати на весіллі. А чому на весіллі буває так, що працює ціла команда людей, всі з камерами, ще й всі в чорному? Що це за фішка така? Вони дуже смішно виглядають, це Man in Black. Чорний колір зазвичай погано відбивається в дзеркалі. Його не видно на інших камерах, якщо людина стоїть десь в затінку. Мабуть, саме з тих міркувань ми носимо чорний. Кількість операторів на весіллі прямо пропорційно залежить від кількості людей на весіллі і від насиченості програми. Для того, щоб зняти фільм цікаво, треба використати більше людей. Серед них це оператори, можливо, люди, які відповідають за світло, за звук, люди, які монтують, наприклад, ролики в день весілля. Ми ніколи не пропонуємо одного оператора. Тобто ми, в принципі, нареченим не даємо вибір поганої зйомки. Ми пропонуємо мінімальну кількість людей, які можуть відзняти якісно. Навіть елементарний приклад – клятви в церкві. Якщо оператор один, він знімає основний момент, це основний момент клятва. Але в той же ж момент йому потрібно відзняти емоції батьків, емоції гостей. Оператори постійно повинні рухатися в площадці, постійно знаходити цікаві ракурси, постійно знаходити нові обличчя в кадрі. І чим більше буде операторів, тим вони менше будуть переміщатися по площадці. І крім того, кожен кадр, зокрема, буде цікавіший, якісніший і більш емоційний, мабуть. Коли ви замовляєте фото і відео, вам не треба на цьому економити. І якщо ви говорите, що людина одна справиться, повірте, це не так. Якщо людей до 150, двоє людей справляться без проблем. Якщо більше, ніж 150, я вважаю, що все-таки троє – це мав би бути оптимальний вибір. Насправді, коли ви замовляєте відеографа на весілля, треба чітко розуміти, що в кінцевому результаті ви хочете від нього отримати. Тут є декілька варіантів. 4-годинний фільм, який ви будете дивитися один раз у житті. 20-хвилинний фільм, який ви побачите
5-10 разів за життя, або взагалі невеличкий 10-хвилинний ролик, де усі найкращі моменти з вашого весілля. Довгі фільми, то вони переважно так і їх роблять через те, що випускають камеру, і вона пише там танців 20-30. Наскільки це буде цікаво? Я думаю, що цікаво дивитися вам не буде. Потрібно його робити коротким, але він має в собі показати весь процес, який відбувався день весілля. Особисто ми пропонуємо два види фільмів. Це художній і документальний. Художній фільм, він короткий. Його тривалість до 20 хвилин, але він в собі показує весь день, стисло весь день, але його цікаво дивитися, бо там спостерігається певна сюжетна лінія. Документальний фільм, він довший, тобто він десь триває від 45 до 70-80 хвилин. Там іде все по порядку, бо в художньому, наприклад, ми можемо починати з вінчання, тоді згадати ранок, тоді показати виїзну церемонію. В документальному переважно все йде як по шаблону. 20-хвилинний фільм не може бути дешевший. Монтувати короткий фільм набагато важче, ніж монтувати довший. Є одна дуже крута фішка, яка зараз є дуже популярною. Називається вона SDE. Це коли найкращі моменти з весілля показують вже на самому весіллі. Для цього треба, правда, взяти більше операторів, більше монтажерів і заплатити трішки більше грошей. SDE – Same Day Edit. Це є кліп, який знімається і монтується, і показується в день весілля. Це робиться для того, щоб гості, які прийшли на весілля, були, напевно, трішки здивовані. Наші українські весілля побудовані так, що гості потрапляють зазвичай, якщо не в церкву, то в ресторан. І, по суті, найважливіші частини весілля, тобто там збори наречених, викуп, якщо він є, зустріч наречених перша, вінчання в церкві і прогулянку вони пропускають. Це хороший спосіб нареченим поділитися цими яскравими моментами зі своїми гостями. Зараз дуже часто люди взагалі не знають, що це можна змонтувати в день весілля. І коли сидить бабуся чи дідусь, їм показують ролик, де те саме фаєр-шоу, і дідусь, бабусі ще те фаєр-шоу дивляться, вони не розуміють, як це все відбулося, наскільки це все круто і класно. SDE монтує окрема людина. Це зазвичай найкращий монтажер студії. Це людина, яка починає свою роботу після церкви, мабуть, коли віддається основна частина матеріалу, знята до того моменту. І закінчується в той момент, коли вона віддає відео на перегляд. Якщо ми говоримо про двокамерну зйомку, монтажер перебирає плюс-мінус 5 годин відео. І з цих 5 годин відео він складає ролик, який не просто набір кадрів, а який змістовний, який цікаво дивитися, який має якийсь сюжет. Це не понти, точно. SDE робиться не для того, щоб похизуватись, а робиться для того, щоб це була пам'ятка. І ту пам'ятку вони вже могли використовувати хоч там через годину після закінчення весілля. От ми з Юрою звикли до камер, але є люди, які, бачачи вперше камери на своєму весіллі, вони починають себе якось дуже дивно поводити. Десь приблизно так. І тут важливо, щоб професіонал з ними працював і міг заспокоїти. Взагалі наречені мають поводити себе природньо. Якщо вони крейзі, шалені, стрибають, скачуть, кричуть, хай вони так роблять. Якщо вони дуже романтичні, хай обнімаються, цілуються. Я розумію, що людям важко працювати на камеру. Для них це незвично. Перед весіллям ми проводимо 1-2-3 зустрічі. Якщо є можливість, ми їдемо на якусь зйомку передвесільну, щоб люди починали привикати до камери. То відеографи на весіллі мають працювати так, щоб наречені після весілля підійшли і сказали: «Хлопці, ви знімали?» І ми працюємо заради того, щоб наречені не бачили нас. Ми не їхні гості на весіллі. Ми їм просто робимо річ, яку вони будуть цінувати і згадувати все життя. Оператори і фотографи професійні тобі точно не будуть заважати, а тільки будуть сприяти для того, щоб ти цей день прожив і в результаті ще й отримав хороший, якісний продукт.
Я знаю, що багато хто себе навіть на фотографіях не сприймає. А от що робити з відео? Там же ж фільтри не використаєш інстаграму. Там хіба що треба якийсь такий приймати вигідний ракурс? Є такий жарт, що нема негарних людей, є негарні фотографи. От, я десь то перефразую на свою сторону. Людям, щоб гарно виглядати в кадрі, потрібно бути максимально природньо. Бути такими, якими вони є в житті повсякденному. Наречена, чи то наречений, апріорі, найгарніший в цей день. Мені важко уявити, як треба зняти наречену, щоб вона не була красивою. Люди дуже самокритичні, вони там, особливо дівчатка, кажуть, ой, з цієї сторони я краще виходжу, з цієї трошки гірше, знімає мене так. І дуже часто це така суб'єктивна думка, яка є неправильною. І насправді всі дуже гарно виходять. Головне, треба знати, вміти, з якої сторони підійти до тої людини, щоб відзняти її там те відео чи фото. Технічно можна відретушувати цілий кадр. Більше того, ми можемо навіть нареченого поміняти на відео, але це буде занадто дорого коштувати. Тому я рекомендую хлопцям робити легкий мейк, забирати якісь проблемні ділянки на шкірі. Це полегшує роботу як відеографам, так і фотографам. Реально у багатьох молодян виникає таке запитання, а чи потрібне в принципі відео на весілля? Можливо, достатньо лише фото, але ви мусите зрозуміти, що коли ваші діти будуть дивитися відео, лише тоді вони зрозуміють, якими ви були в молодості. Фото не передає цього. Фото не може передати вам слова дідуся, які, ну так складається, що люди відходять від нас і, можливо, його вже там через рік, через два не буде. Фото не передасть щирої посмішки мами, коли вона дивиться на свою наречену в той момент, коли вона стоїть на весільному рушнику. Я думаю, що ці моменти варті того, щоб бути зафіксованими не просто на фотографії, на світлині, а щоб вони були зняті і потім через декілька років прожиті, якщо не вами, то вашими дітьми, внуками. Дуже цікаво буде подивитися на твої поступки, на твою манеру поводження серед людей, бо все-таки з кожним роком ми міняємось. І батьки, точніше діти батьків бачать одними, але які батьки були в такому віці, як діти, там, в 20-25 років, то вони зовсім інші. Ми покажемо кадр, де мама витирає сльозу, коли дивиться, коли ти одягаєшся. Коли там кішка заплуталась у твоїй фаті, коли тато не може стримати слів, своїх якихось емоцій, коли ми просто підходимо до нього поспілкуватися. Я вважаю, що це найголовніше. Крім того, що відеограф має вам сподобатися як людина, що в нього мають бути в портфоліо гарні роботи, то ще з ним обов'язково треба підписати договір. В договорі прописуються всі нюанси, які потрібно знати як і нареченим, так і відеографам. Дуже часто виникають питання в операторів або в наречених, а чому фільм тривалість там не 2 години, а година? Чому ви, наприклад, не провели додаткову зйомку? Через то договір існує для того, щоб ті всі нюанси прописати на папері, і люди бачили всі ті нюанси перед собою. Оператор буде до такої-то години працювати, він те-то відзніме, ми отримаємо такий-то фільм, такий-то ролик. І дуже важливо зрозуміти, коли ви отримуєте власне своє відео. Адже робота відеографа, як і фотографа, вимагає постобробки. Відповідно, ви маєте зрозуміти, чи ви відео з весілля будете мати за місяць, чи за рік. Хороше відео, як якісне вино, воно потребує витримки. Підготовка, зйомка, монтаж фільму з різними правками, з корекцією займає дуже багато часу. Взагалі, фільми монтуються від 3 до 9-12 місяців. Все залежить від студії, в якої ви замовляєте відеозйомку. Одні студії, наприклад, дуже завантажені, інші студії менш завантажені. І сам фільм, ми колись проводили таку статистику, над фільмом у нас працює на відеостудії 5 людей.
сам процес роботи триває 18 робочих днів. Дорогі наречені, якщо ви чекаєте свій фільм від 3 до 9 місяців, не переживайте. Професійний оператор чи відеограф, він не згубив матеріали, він його монтує, просто він хоче його змонтувати гарно, якісно, щоб ви його дивились і хотіли його дивитися. Сьогодні ми з вами зрозуміли, що відео на весіллі – це є дуже важлива штука. А до того, як ще підготуватися треба до весілля, дивіться в наступних наших випусках. І пам'ятайте, що у вашого святкового настрою є ім'я. Це програма «Пора одружуватися». З вами були Оля та Юра. І готуйтеся до весілля разом із нами.